Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. На корабельній вефрі у Пакистані заклали кіль другого дизель електричного підводного човна типу Хене. Цей крок знаменує собою не лише розширення підводного флоту Пакистану, але й свідчить про значний прогрес країни у військово-морському суднобудуванні. Закладка кіля нового човна Хене підкреслює готовність компанії Карачі Шепієрт до будівництва суден нового класу. Цей проект є частиною програми 4.4, в рамках якої перші чотири підводні човни типу Хене будуються на китайській корабельній верфі China Shipbuilding Industry Corporation, а наступні чотири на пакистанській карачі шип'ярд. Загалом військово-морські сили Пакистану планують отримати вісім підводних човнів типу Хене, які поступово замінять застарілі субмарини французької розробки Едасте, 90 біта Едасте, 70 збудовані в період з 1980 по 2005 роки. Сучасні характеристики та озброєння підводного човна Хене. Підводні човни типу Хене водотоннажністю жністю 2800 тонн, розроблені на основі китайського проєкту Type 039 а 041. Їх ключовою особливістю є повітряно-незалежний двигун типу Стерлінг, який значно збільшує час перебування під водою. Човни, оснащені шістьма 533 міліметеровими торпедними апаратами, розташованими в носовій частині. Підводний човен також може запускати як пакистанські крилаті ракети Бабер, так і китайські протикорабельні ракети УаДей-82. Стандартне торпедне озброєння складається з китайських 533 міліметрових торпед Ю 6. Наразі чотири підводні човні типу Хене перебувають на стадії будівництва – «Ро-1» на китайській корабельні чайна Шикбулден та три на пакистанській карачі Шип'ярд. Цей проект значно посилить підводний флот Пакистану, забезпечуючи країні кращу оборону та стримування в регіоні. Підсумуємо: закладено кіль другого дизель електричного підводного човна типу Хене на пакистанській корабельній карачі «Шип'ярд». Програма 4.4 передбачає будівництво восьми підводних човнів Хене, чотири в Китаї та чотири в Пакистані. Човни Хене замінять застарілі субмарини типу Егасте. Хени мають водотонна жність 2800 тонн, оснащені двигуном Стерлінг та мають 6533 п'ятсот міліметрових торпедних апаратів. Чотири хени вже будуються один в Китаї та три в Пакистані. Ця подія свідчить про прагнення Пакистану до розвитку сучасного та потужного підводного флоту, що стане важливим фактором безпеки та оборони країни.